Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні у Тернополі завершальний день 3-го кінофоруму «Кінохвиля-2018». Сьогодні заходи відбуватимуться на 5 локаціях. Зокрема, відбудеться майстер-клас від Оксани Волошенюк. Як написати відгук про фільм, який ти вподобав, за 15 хвилин. А в бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля» відбудеться кастинг прослуховування жінок і чоловіків віком від 25 до 50 років на ролі в телевізійному серіалі «Гайдамаки». Про це нам повідомив голова Тернопільської кінокомісії Леонід Бацюра. Завершую роботу 3-й всеукраїнський форум «Кінохвиля». Цьогоріч ми взяли на себе дуже багато амбітних завдань. Ось триває 4-й день «Кінохвилі». Сьогодні у нас працює 3 локації. Перша локація в Палаці кіно, де представляється робота творчого об'єднання «Сучасне українське кіно». Це, власне, молоді кінематографісти, які вже, але вже відомі, вже досвідчені, і велика кількість з яких вже має відзнаки на рівні європейських конкурсів, українських конкурсів. Друга локація у нас працює в бібліотеці «Літературне Тернопілля». Відбувається кастинг силами Одеської кіностудії, і, власне, кастинг відбувається для чоловіків і жінок від 25 до 40, до 50 років на зйомки телевізійного серіалу «Гайдамаки». Цей проект є авторським Сергія Тримбача. Сергій Тримбач – колишній голова Національної спілки кінематографістів України, кінознавець, один з передових кінознавців України і один з творців кіно на Тернопіллі, до речі. Третя локація у нас в просвіті. О 12-й годині відбувається дискусія, як написати відгук про фільм, який проводить Оксана Волошенюк. Це друга причетна до відновлення кіно в Тернопільській області. Оксана Волошенюк у нас представляє академію, Українську академію преси і також Інститут мистецтв імені Максима Рильського. І також в рамках цієї локації буде представлено анімаційний проект, вже місцевий, про фінансову грамотність. Зазначу, вчора на форумі відбувся прем'єрний показ фільму «Пакет» режисера Максима Мельника. Стрічку створили у 2018 році за підтримки Тернопільської кінокомісії. Там була Анжела Шова. «Пакет» – короткометражна 18-хвилинна художня стрічка, жанр – комедійний детектив. На екрані перші кадри. Ну, то що, куди п'ятниці підемо? В принципі, можна і до мене. Вітя! Після перегляду на сцену виходить знімальна група. Зал аплодує. Режисер стрічки Максим Мельник за фахом кухар. Це його перший фільм. Над ним працювали близько місяця. Зйомки, які проходили на 4 локаціях Тернополя, тривали 3 дні. У фільмі задіяні непрофесійні актори. Максим Мельник розповідає сюжетну лінію. Одного прекрасного зимового вечора молода, симпатична жіночка йшла додому і в провулку натрапила на труп чоловіка, якого задушили пакетом. Ось. І два детектива, майор Гунько і його помічник, молодший лейтенант Петрушка, вони змушені цю справу розплутати тепер. Тим більше, що це не перше вбивство в місті, вже четверте. Ось. І їм належить дуже гарно попрацювати для того, щоб вияснити, хто ж це все-таки зробив. Весь фільм – це одна велика метафора, і це впирається одне в одне. Це як людина вбиває, так і природу, так і природа вбиває людину. Максим Мацегорін у фільмі виконав роль помічника детектива. Це такий персонаж пустоголовий, я б сказав. Це все весь фільм побудований на стереотипах. Насправді, наприклад, якщо відійти від теми, швидка не забирає трупів. Є спеціальні автомобілі, які це забирають. Так само і тут був майор Гунько, він був такий заштампований, і Петрушко. Заштампований персонаж різних фільмів, там такий збірний образ. Голова Тернопільської кінокомісії Леонід Бецюра – продюсер фільму «Пакет». Каже, стрічку зняли за кошти меценатів. Цей фільм – це, власне, зусилля команди. Звичайно, наш внесок. І, скажу так, об'єктивно, це в рази дешевше вийшло, ніж подібні стрічки подібної якості, які випускаються в Україні. Мар'яну Чернецькому фільм сподобався.
Я зрозумів, що не можна викидувати пакети на вулиці і смітити на вулицях, і фільм мені дуже сподобався. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Десятий всеукраїнський турнір пам'яті Віталія Кушнірика сьогодні о 10-й годині стартує у Тернополі. Попередньо на нього зареєструвались понад 300 учасників. Наймолодшим каратистам 5 років, повідомила співорганізатор змагань Тетяна Чубата. Демонструватимуть свою майстерність спортсмени із Волинської, Дніпропетровської, Закарпатської, Київської, Хмельницької та Тернопільської областей. Це всі новини на цю пору. Більше слухайте через півгодини.